Партнер програми – магазин охоронні системи та фірма «Аурас». Чоловіку на подвір'я кинули гранату. Подія трапилась вчора в Дубровицькому районі. До поліції звернувся 37-річний місцевий житель та розповів, що невідомі кинули на його подвір'я гранату, внаслідок вибуху якої було пошкоджено паркан. Поліцейські вибухотехнічного відділу Головного управління Національної поліції в Рівненській області попередньо встановили, що на місці події, ймовірно, стався вибух гранати РГД-5. Металеві уламки і важіль вибухового пристрою поліцейські вилучили та скерували на експертизу. За фактом хуліганства і застосуванням зброї чи іншого предмета, спеціально пристосованого або заздалегідь заготовленого для нанесення тілесних ушкоджень, слідчі розпочали досудове розслідування за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. 24-річний водій хлібовозу помер від отриманих травм в результаті ДТП. До такого висновку дійшли правоохоронці. Нагадаю, трагічна дорожньо-транспортна пригода сталася 21 лютого у Рівному на вулиці Соборній. Водій, керуючи мікроавтобусом Mercedes-Benz, врізався у будівлю банку. 24-річний рівнянин, водій автомобіля Mercedes-Benz, рухаючись у напрямку центру міста, в'їхав у будівлю банку. Внаслідок зіткнення водій, який мікроавтобусом перевозив хліб, загинув на місці. Поліцейські тіло загиблого направили в морг для проведення судово-медичної експертизи. Відповідно до лікарського свідоцтва, попередня причина смерті чоловіка – травматичний розрив серця, забій грудної клітки та переломи ребер. Також з'ясувалось, що на момент ДТП в салоні автомобіля, окрім водія, перебував ще й пасажир. Проте з місця пригоди він зник. Слідчі встановили особу пасажира, який перебував у транспортному засобі на момент ДТП. Ним виявився знайомий водія – 22-річний мешканець села Корнин. Як пояснив він правоохоронцям, вирушали вони з водієм у дорогу разом. Однак, що призвело до ДТП, не знає. Сам пасажир отримав незначні травми та у медзаклад не звертався. Пояснив, що залишив місце події через шоковий стан після того, як попросив водія таксі та перехожого викликати швидку. Досудове розслідування триває. За результатами призначених відповідних експертиз, у тому числі судово-медичної, яка встановить остаточну причину смерті, слідчі прийматимуть відповідне процесуальне рішення. За попередньою інформацією, водій був тверезим. Вранішній переполох у Рівному. Днями о 8 ранку на вулиці Пушкіна на території однієї з держустанов поблизу школи перехожий чоловік знайшов гранату. Відповідно, він відразу викликав поліцію. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група, експерти, працівники вибухотехнічного відділу ГНП, рятувальники та екстрені служби. Поліцейські одразу забезпечили охорону вибухового предмету, заблокували проїзд транспорту та організували безпечний прохід дітей у школу. Після проведених першопочаткових заходів із забезпечення безпеки громадян неподалік місця події до роботи приступили спеціалісти вибухотехніки. За результатами огляду стало відомо, що це граната РГД-5. Її поліцейські привели в безпечний стан, від'єднавши запал від корпусу та вилучили для проведення експертизи. А ось хто та навіщо приніс бойову гранату в людне місце, до того ж поряд зі школою, тепер має встановити слідство. У нетверезого водія патрульні знайшли зброю. Спочатку сарненські патрульні на автодорозі Київ-Коваль-Ягодин зупинили автомобіль марки Audi, в якого були очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність. Під час спілкування у 29-річного водія поліцейські виявили ознаки алкогольного сп'яніння, але від проходження тесту на стан сп'яніння безпосередньо на місце зупинки та у медичному закладі водій відмовився у присутності двох свідків. Провівши поверхневу перевірку у 29-річного мешканця Клесова, в сумці патрульні виявили предмет, зовні схожий на пістолет. Ніяких документів на нього громадянин не мав. На місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу, а на водія склали протокол за частиною 1 статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Відмова від проходження тесту на стан сп'яніння. Партнер програми – магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.